Ми з вами на минулому тижні зустрічалися по учасникам антитерористичної операції. Я вкрай незадоволений, вкрай, підкреслюю, незадоволений тим, яким чином влада, як центральна, так і місцева, турбується про українських героїв і про українських ветеранів. Я цьому окремо приділю засідання Кабінету міністрів, починаючи з земельних ділянок. Навіть немає єдиного реєстру, кому дали землю, кому не дали. І закінчуючи матеріальним забезпеченням, реабілітацією. Тобто те, що я почув від вас, взагалі не стикується з тим, що я чую на вулицях, коли виїжджаємо в області, коли реальні хлопці приходять і розказують, як це все відбувається. На папері – файно. В житті – просто знущання. Знущання чиновника. Тому на наступне засідання уряду, по учасникам АТО, я вам дав доручення. Хочу, щоб на наступне засідання ви вже внесли проекти актів. Як по спрощенню надання земельних ділянок, так і по єдиному державному реєстру. І по вирішенню всіх соціальних питань.